Україна боронить свою територію від російської навали. Звільнення міст. Найдовший рейд тилами противника у військовій історії. Десятки інших пам'ятних операцій. Проте одна проблема не давала спокою. Армія вступила у війну незабезпеченою. І мова не тільки про засоби індивідуального захисту. Форма – сумнівний дубок. Взуття – дерев'яні берці. У 2015 році ситуація дещо покращилася. Українських воїнів оновили новим взуттям з нубуку на мембранній підкладці та з литєвим методом кріплення підошви. Виготовлення взуття для воєнних потреб є досить специфічним. Тут необхідно врахувати всі можливі варіанти як погодних умов, так і обставин використання. Можна з певністю сказати, що ту прогалину, яка була станом на 2014-2015 рік, на сьогоднішній день силами Міністерства оборони закрито, Міністерство має нове завдання, новий виклик – максимально наблизити використання предметів речового майна, які використовуються в Збройних силах, максимально наблизити до стандартів НАТО. В новому типі літніх берців, які вже тестувалися в 95-й бригаді, посилили носкову та п'яткову частину. Верхнє покриття та підошву зробили з поліуретану, що дозволяє збільшити термін експлуатації без втрати зовнішнього вигляду, оскільки таке покриття не тріскається і не йде павутинкою в лініях згину, на відміну від натуральної шкіри. Не повірите, але в першу чергу це через обмежену кількість великої рогатої худоби на території України. Нам не вистачає для забезпечення потреб Збройних сил такої кількості якісної шкіри, яку б ми могли купляти безпосередньо в Україні. Поліуретан є міцнішим від шкіри, однак він не пропускає повітря, що зменшує вентиляційні властивості черевика. Цю проблему вирішили, розробивши унікальну структуру самого покриття. Воно не є суцільним, а створене у вигляді шестигранних призматичних чарунок, що зовні нагадують бджолині соти. Це дозволяє трошки полегшити черевик, десь на відсотків 10-15 застосування такого роду матеріалів в порівнянні зі шкірою, а також підвищити його зносостійкість. Крім того, такого роду структура сота, вона дозволяє самоочищуватись черевикою. Взуття створене за участі італійського дизайнера. База чобота – кордура, тобто нейлонова тканина з особливою структурою нитки, з відштовхувальними властивостями, яка з самого початку розроблялася в США під армійські потреби, а згодом знайшла своє застосування і в інших галузях. Коли військовослужбовець, наприклад, буде знаходитися в зеленці, коли там буде по полю, по інших умовах, то це буде забезпечувати те, що тканина не буде пошкоджена. Це саме основне. А значить, витривалість, гарантується витривалість взуття. В даному типі черевика використовується спеціальна літня мембрана Gore-Tex, яка не пропускає вологу всередину черевика, однак легко її виводить. Мембрана не є самостійним елементом, а діє в комплексі з PTFE-мембраною та трикотажною тканиною, що в комплексі виконує ряд функцій. Абсорбує вологу, друга – транспортує вологу, а третя – дає цій волозі випарюватись. Відповідно, такого роду систему бажано застосовувати під час підбору шкарпеток. Вони мають забезпечувати відвід вологи від ноги до цієї частини внутрішньої тришарового комбінованого матеріалу на основі мембрани. Суттєво змінилися підходи і до самої підошви. В цьому ботинку використовується так звана система MoveLite. Тут ось написано MoveLite. Що це означає? Всередині отут у п'ятці впаяний спеціальний матеріал. І коли ти ходиш, це амортизуючий матеріал, коли ти ходиш, то забезпечується більше комфорт. Демисезонне взуття також допрацювали. Воно легше, елегантніше і також має нову підошву. Більш комфортніше за рахунок елегантнішої колодки, підошва, і воно легше. Зимове взуття обіцяють також змінити, але поки інформації, яким воно має бути, ще немає. Нові берці чекаємо вже у 2020-2021 роках. В'ячеслав Назаренко, Олександр Соловій. Про військо.